Знову прийшла мені посилочка від сайту Мили От. Ось так воно було запаковано в коробочці. Такі пляшечки. Туди буду складати цукрові скраби. Взяла такі розпилювачі. Малюсечки. Такі йшли вони. Їх окремо все запакували. В кожній посилочці мені давали накладну. Що можна звірити, що має бути і що є в посилочці. Замовила такі наклейки. І такі коробочки, їх потрібно самим складати. Це перша така там є. У нас є ще одна. Основа для лосьйона така. Примали вечірній. Все окремо запаковано і ментол. Це основи для крема в такій баночці. Красний барвник. Шиповник. Це також основа для лосьйона. Це ефірна олійка розового дерева. Це наша формочка, через що на цьому сайті попереджували, що якщо форма силіконова, то довше буде замовлення йти. Я його чекала дуже довго, вже аж не могла дочекатися. Такі пакетики. Перламутр золотистий. Вітамін В3. Все окремо запаковано в окремих пляшечках, гарно запаковано, нічого немає мокрого. Що? Все мені подобається. Це глина сіра. Ще одна основка для крема. Це все мені для кремушка. Лаванда. Дуже швидко в мене розходиться. Ефірна олійка лаванди. Це вітамін А і Е комплексом. Це коричневий пігмент. Це також для крему. Ще замовила попробувати ізраїльську основу. Великобританія. Це я вже замовляла, пробувала. Така мені основа подобається. Вона тверда, з нею гарно працювати. Ну і в принципі на сьогодні це все.